З 7 по 14 червня у містечку Кароліно-Бугас Одеської області проходив міжнародний фестиваль-конкурс «Чорноморська перлина». Його учасником став зразковий хореографічний колектив «Квіти Карпат» Буштинського ліцею під керівництвом досвідченого хореографа-професіонала Олесі Кепіч. Для юних талантів цей захід став першим офлайн-випробуванням після тривалого карантину. «Квіти Карпат» стали єдиним колективом, який представив на конкурсі Закарпаття. Результат порадував. Серед 50 учасників буштинці вибороли два перших місця та гран-прі фестивалю. Хоч ми і брали участь в дистанційних конкурсах, але ці дистанційні, хоч ми займали там і гран-прі, і перші місця, але вони не настільки емоційні, як ця поїздка. Повезли на конкурс два хореографічні номери. Середня група танцювали український народний танець «Козачок», а старша група виконували народностилізований танець «Український дівочий». В журі конкурсу були провідні українські хореографи та заслужені діячі сцени. Зокрема, член Міжнародної танцювальної ради при ЮНЕСКО Марк Орловський, «Золотий голос Грузії в Україні» Шмагі та Гіашвілі та інші. Діти виступили бездоганно, жодних помилок, дуже гарно. Ну, як кажеться, нема до чого придертися. Діти були молодці, журі їх дуже хвалило, а дуже були захоплені нашими саме хлопцями, що вони, які в нас акробати молодці, що як вони достойно представили Західну Україну. Переможців урочисто зустріли вдома. Батьки та дирекція Буштинського ліцею вітали вихованців із черговим досягненням. Це не перша перемога нашого зразкового хореографічного колективу. Ми дуже раді, що в нас є такі учні, такі вихованці і такий керівник. Ну і вони через рік мають підтверджувати звання зразкового, тому ця сьогоднішня перемога для них була дуже важливою. І ми щиро їх підтримуємо, бачимо, що вони принесли надзвичайні враження, емоції. Вони нам принесли сонечко, теплу погоду, ну і, звісно ж, перемоги, якими ми задоволені і разом з колективом, з дітьми іншими і з усіма нашими батьками. Окрім участі в конкурсі, діти ще й відпочили на березі Чорного моря, відвідали з екскурсіями туристичні родзинки узбережжя, Акерманську фортецю, океанаріум, дельфінаріум. Одеський зоопарк отримали море емоцій та нових вражень. Відчуття були неймовірні. Ми дуже старанно тренуємося, навіть коли наступають канікули, ми тренуємося кожного дня. Екскурсія сподобалась в Білгород-Дністровськ, коли екскурсовод розповідав нам про замуровану принцесу, а також дельфінарій, в якому я побачила морського котика, морського лева, а також дельфінів. Після літніх канікул на хореографічний колектив очікує серйозна підготовка до звітного концерту, підтвердження звання зразкового та участь у нових творчих випробуваннях.